Без води і ні туди, і ні сюди. Деякі райони Луцька лишилися без водопостачання майже на добу. Проте завдяки ремонтним роботам, які тривали протягом всієї ночі, подачу води відновили. Справжній колапс. Через можливу аварійну ситуацію на насосній станції на вулиці Дубнівській без води лишилась правобережна від річки Стир частина Луцька. Ситуація з водопостачанням по всіх насосних станціях і по всіх водозаборах станом на 7 годину, 7.02, повністю вся вода подається згідно регламенту. Тобто на сьогоднішній момент лише залишаються окремі ділянки, ті, які споживачі, які отримали воду від Дубнівської насосної станції, де проводилися відповідні роботи, які знаходяться по профілях місту трошки нижче або вище, і далі віддалені райони, тобто спальні, це 40-й, і тут далі трошечки Гущанська. Віктор Гуменюк запевнив, протягом дня водопостачання відновлять в усьому місті. З його слів, подачу води вимушено припинили, щоб запобігти аварійній ситуації в магістральній мережі, яка була в жахливому стані. Магістральна мережа, яка живить фактично цю частину міста, вона побудована в 1988 році, термін експлуатації стальних водогонів 25 років. Вони вже експлуатуються більше 30 років, 31 рік, і повністю ділянка була пошкоджена. Досить складний її вихід, вона вроді би і коротка, але потребувала заміни. Дуже обмежені можливості по роботі, по її заміні. Фактично за вересень-жовтень там було 11 поривів. Ремонтні роботи тривали 18 годин. На них витратили 420 тисяч гривень з міської казни. Подякував за оперативний ремонт працівникам комунального підприємства радник Луцького міського голови Ігор Поліщук і наголосив, що оновлення магістральної мережі місто потребувало роками. Мережі всі будувалися в радянський час, в часи Радянського Союзу, вони є застарілі, вони потребують оновлення, ми потребуємо будівництва нових КНС. Ми ці мережі будемо міняти, ми будемо робити нові свердловини, ми будемо будувати нові каналізаційні насосні станції, тому що вода – це є те, що предмет першої необхідності. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.